Ручки не пишут у них. А Саша что пишет? Ну, мы отправим Мишу от этого группы вместе, если кто помог ему помогать. Не вешали. А? А что, не вешали? И в четверг до скринки дедушка кидает. Писите? Да. Умничка. Вона це дві кабінки зони, щоб тут проходили. Ми не маємо права вмішуватися. Поставила, так поставила. Хай командують, які. Може, творила. Шановні кандидати і спостерігачі, ви заважаєте доступу виборців до скриньок. Станьте за скриньки і не мучтесь. Саша, ну ви ж не перший раз. Дякую за зауваження. Учиш одні двойки. Пішов, пройшовсь, поприставав до голови і до свідання. Членів комісії даже не смущайте своїм наблюдінням над душою. Я ще не смущаю, я після обіду не смущаю. Після обіду, ближе к утру і коньяк питимеш, да? Антон, а ти вже йдеш? Ти коньяк нап'єш. Слушай, будеш візьми ручку, будеш підходити в п'ятій школі, позвониш, я вийду. Де ти тут бачиш погану компанію? Диви, яка шикарна. Ну, будеш підходити або зайдеш? Ваш пожарник уже прийшов. Любую ручку, так. Хто он шкурина прийшла? Що? Хто он шкурина прийшла, бачиш? Яка? Розові курточки. Оце що за що? Надіжа. Сума вставляє. Тому... Це розова мета. Чепчики. Так, щоб вона не винесла бюлетень. Це може винести. Я ж тобі за що кажу. Так, туди, туди, туди. Все було добре, поки не прийшла до другої організації. Після виборів можна додому забрати, так? Вам аби все додому. Ні, ви школі щось приложили. Так треба ж турбуватися про виборців. Раптом яке лихо, а ми не вогнегасні. Яке у вас лихо може бути вдома? Не у нас. Не у нас, слава Богу. Купіть. Поставте дома. А купити можна. А краще систему сповіщення.